Це поліклінічне відділення районної лікарні. На сьогодні у медзакладі понад 500 працівників. Серед них травматолог Василь Кухар. Чоловік розповідає, працює тут більше 30 років, щодня приймає пацієнтів із сіл району. От пацієнтка от з переломом, от вона от на костилях, вона з нашого району. От. Зараз ми її от оглядали от, і йде на продовження лікарняного листка, тому що жінка працююча, от вона з Великої Луки. Людей є багато, ви самі бачите в коридорі, от коридорі дуже багато людей, от зараз багато травм, то от навіть не знаю, от як то може бути, от як розформують лікарню. Куди їм дітися? От. Нещодавно у лікарню закупили обладнання для реабілітації після інсульту та неврологічних захворювань, розповіла завідувачка відділення реабілітації та фізіотерапії Тетяна Гах. За її словами, в області таке обладнання є лише у їхній лікарні. До нас приїжджають з різних сіл, районів, зі всієї області пацієнти. Зараз, якщо це все розпадеться, просто, знаєте, це така, знаєте, одна система. Медичний директор закладу Роман Балабан каже, хотіли б, щоб лікарню замість Тернопільської громади передали Великобірківській. Місто Тернополю, як місто, невигідно тримати четверту лікарню. Тут достатньо трьох своїх міських лікарень. А просто оформити право власності за Бірківською, Великобірківською громадою – і залишити центральний корпус тут, в Тернополі, де ми можемо надавати медичні послуги. Роман Балабан розповів, на сьогодні лікарню обслуговує 67 тисяч людей. Це жителі шести громад, у тому числі Великобірківської. Голова цієї громади Любомир Ковч каже, готові взяти медзаклад на баланс. Ми обговорювали це з головами шести громад, вони за те, і ми готові оплачувати енергоносії і входити в засновники. І вони працівники, і Тернопільська районна лікарня залишиться на місці, де вона зараз є, по вулиці Шептицька. Кому передати заклад, мають вирішувати під час сесії районної ради, каже голова Тернопільської райради Віктор Козорог. Він розповів, чому цього ще не зробили. Минулою районною радою було передано приміщення і майно лікарні було передано між шістьма громадами. Таке рішення, якби сьогодні воно є чинним, але оскаржується в суді, так і міська громада висловила свої претензії стосовно цього. Відповідно, будемо дивитися, як вирішується судовий спір, а вже в подальшому, можливо, буде переглядатися районною радою. Начальник управління правового забезпечення Тернопільської міської ради Олександр Печіль розповів, чому судяться з районною радою. Законом про місцеве самоврядування передбачено, що чітко об'єкти, які знаходяться на території міста Тернополя, повинні бути передані безпосередньо Тернопільській територіальній громаді. Після того, як буде передано забезпечене передання міській раді, ми зможемо передати в безоплатне користування це приміщення, і вона буде функціонувати так, як і функціонувала. Як районна лікарня, так, оскільки ми стали центром, адміністративним центром Тернопільського району. Директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик каже, передати районну лікарню на баланс Тернопільської громади можна буде тільки, якщо районна рада перегляне рішення від 17 листопада минулого року. В тому випадку, якщо районна рада прийме нове рішення, яким вона має скасувати свої попередні рішення, тобто ті, які були прийняті щодо передачі відповідно районної лікарні територіальним громадам Тернопільського району, в цьому рішенні вони мають відповідно вказати про передання відповідно цієї районної лікарні, тобто конкретних будівель іншій громаді, то практично зараз власниками, скажімо так, певних об'єктів, які відносяться до районної лікарні, є безпосередньо ці шість громад. Анастасія Чичко, Андрій Бодак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.